13.30 в ефірі Суспільного Поділля Центр. Новини. Я ведуча Надія Драганчук. Вітаю. У 27 хворих із 50, які отруїлися на поминальних обідах в Ярмолинецькому районі 19 червня, сьогодні станом на 10 ранку лабораторно встановили діагноз сальмонельоз. Про результати лабораторних досліджень нам повідомила завідувачка відділення організації піддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Хворі проживають у 19 населених пунктах Ярмолинецького і Чемеровецького районів, а також у місті Хмельницькому. Серед 50 хворих, які знаходяться на стацлікуванні і лікуються амбулаторно, і які були обстежені на кишкову групу бактеріологічно, у 27 випадках станом на 10 годину ранку 25 червня поточного року виділена сальмонелла ентерітідіс. Крім того, при розслідуванні проводився лабораторний контроль довкілля, в тому числі і харчових продуктів. В 6 зразках із 10 страв була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом. Загибель риби у річці Смотрич у селі Цибулівка Кам'янець-Подільського району зафіксували працівники Держекоінспекції області. Про це повідомила завідувач сектору зв'язків з громадськістю відомства Наталя Сологуб. Представники інспекції наразі відбирають проби поверхневих вод для встановлення інструментально-лабораторних досліджень. Декілька версій розглядається – це потрапляння нафтопродуктів до водного об'єкту і це смив на пестицидів з отрутих хімікатів з полів в зв'язку з тим, що пройшли дощі. Апеляційну скаргу секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака розглянуть сьогодні о 14-й годині в апеляційному суді області. Це буде четверте засідання у цій справі. Нагадаю, 6 червня розгляд скарги перенесли, оскільки адвокат посадовця Михайло Осташ не зміг представляти інтереси секретаря Хмельницької міської ради, бо не мав відповідної кваліфікації, повідомила суддя апеляційного суду області Інна Вітюк. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю в крові Михайла Кривака при нормі в 0,2. Фінал міського рок-фестивалю «Проскурів-фест» відбувся у Хмельницькому. Чотири колективи виступили у номінації «Авторський проект». Міське управління культури, молоді та спорту організовує фестиваль раз на два роки. Про особливості цьогорічного «Проскурів-фесту» розповість Ірина Аріон. На сцені міського будинку культури – останні саундчеки перед початком 6-го рок-фестивалю «Проскурів-фест». Цьогоріч з 9 хмельницьких гуртів до фіналу дійшли 4. Рада рок-клубу «Проскурівки» діє на базі Хмельницького міського будинку культури. Відібрала 4 найкращих гурти, тому що представники нашої ради вони відвідували репетиції. Саме ті гурти, які, на думку нашої ради, є дійсно підготовленими, мають власні композиції, власний матеріал і музичний, і пісенний. Вони, в принципі, і попали в наш фінал. Для того, щоб, як сказати, розвивати хмельницький андерграунд, у нас так дуже мало гуртів, а коли такий івент проходить, це дуже хороший шанс. Задоволення від фестивалю, ось і все. Хороша атмосфера, вайб, зараз так кажуть. Зараз ми працюємо над дебютним кліпом. Ось, але матеріал так в нас є десь приблизно на годинку. У гурті «Бабай» 6 музикантів, майже усі без музичної освіти. Зараз ми задоволені результатом, що в нас є, але наші амбіції нас не покидають, ми хочемо ще і більше. Тому раді куди? Старатися. Куди далі? Куди завгодно, це має бути Україна, це має бути інший рівень, тобто якось навіть Європа. Тут різні можуть бути цілі. Або як і перевернути повністю українську культуру, або як просто показати себе світу, тобто що це є ми такі є, ми так все бачимо. Це відпочинок для нас. Скільки б ми часу на це все не вбивали, скільки б то не було вкладено сили, грошей, ми все одно виходимо на сцену, відриваємося і віддаємо максимум емоцій. Кожного за добра!
сам колись увлікався роком, і так, мабуть, я слухав ту музику, мабуть, для нього це так сподобалося. Учасниками фестивалю «Проскурів Фест» були і гурти «Дівсайдс» і «Блек Джек». За словами Сергія Щербанюка, фестиваль «Проскурів Фест» став стартовою сходинкою для ще двох хмельницьких колективів. Ми пишаємося тим, що з «Проскурів Феста» вийшли такі гурти, як «Чумацький шлях», які славлять наше місто, і, звичайно, гурт «Круть Проджект» – це Маріна Круть. Переможців «Проскурів Фесту» обиратимуть інтернет-голосуванням. Для того, щоб віддати свій голос, потрібно буде поставити вподобайку на сайті YouTube-каналу Хмельницького міського будинку культури. Голосування за відеофіналістів фестивалю триватиме 2 тижні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». У Кам'янці-Подільському завершився 2-й міжнародний кінофестиваль короткого метру «Бруківка». Він тривав 3 дні з п'ятниці до неділі. Зі 106 короткометражок журі обрало 12 переможців, по 3 у кожній з 4 номінацій. Усі ці стрічки упродовж 3 днів безоплатно могли переглянути і кам'янчани, і гості міста. Як розповів директор фестивалю Андрій Заєць, наступну «Бруківку» проведуть за 1,5 року, вона триватиме не 3 дні, а тиждень. Планують на фестивалі презентувати і повний метр. Ми хочемо зробити ексклюзивні прем'єри з режисерами сучасного українського кіно. Виходить, з кожним роком в Україні збільшується в 1,5 рази кількість художніх фільмів, повнометражних, яких показують в прокаті. І я хочу затягнути сюди хоча б 3-4 ексклюзивних прем'єри фільмів на фестиваль і з-за кордону також. Багато є організацій різних по кінематографу, з якими хотів би працювати, але це все час. Якщо на першій була підготовка 1,5 місяці, на другій було 6 місяців, то до наступного буде 1,5 роки. Це приблизно осінь 2019 року, щоб ми зробили ще в 3 рази краще. Кожен з переможців цьогорічної «Бруківки» отримав приз, окрім грошової винагороди, сувеніри на пам'ять. Ми минулого року робили, ручної роботи такі статуетки, а цього року подумали креативно підійти. Ми вирішили подарувати нашим гостям частинку Кам'янця-Подільського. І цей символ, яким називається фестиваль, це бруківка. Ось такий от приз отримали. І частина Кам'янця-Подільського поїхала за кордон і по всій Україні. На цьому наш випуск завершено. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І наступний випуск о 17:00 не пропустіть.